Стан справ на сході України, зокрема ситуацію з заручниками, обговорили телефоном лідери нормандської четвірки під час розмови Порошенко, Меркель, Голланд і Путін у висловилися за дотримання мінських домовленостей. Це єдиний спосіб урегулювати ситуацію на Донбасі. Вважають лідери. Четвірка засудила погрози спостерігачам моніторингової місії ОБСЄ і домовилася прискорити обмін заручниками за формулою всіх на всіх. Утім, про якісь конкретні конкретні кроки поки що не йдеться.